відбувся. Я, власне, тут на АТР знаходжусь, зокрема, через те, що в мене є друзі кримські татари, Айдар Муждабаєв, вам відомий, Таміла Ташева, Ахтем Сайтеблаєв, Ельвіра Саріхаліл. І через них я добре розумію, яка біда спіткала кримських татар в Криму, які величезні проблеми терплять кримські татари не тільки в Криму, а й тут, в Україні, тому що як можна закрити єдине правдиве джерело інформації, канал АТР, несанкціонованого просто так. Я, в принципі, розумію, чому це робиться. Я дуже добре розумію, тому що тема Криму дуже болюча. Вона, як болюча? Вона болюча для тих, хто любить Крим, але вона дуже неприємна для влади. Для будь-кого, хто розуміє, яка важка ноша вернути Крим назад в Україну. І над цим потрібно працювати. І над цим потрібно працювати кожному. І я зараз звертаюся до українців, які бачать цей номер допомоги. Відреагуйте, будь ласка. Справа в тому, що ми, українці, з вами, ні в чим не кращій ситуації, ніж кримські татари. Знаєте, якщо я вас попрошу назвати справжні українські телевізійні канали, які мають редакційну політику проукраїнську, я думаю, що ви задумаєтеся. Таких каналів також дуже мало. Одиниці буквально. І повірте, що ми, як українці, знаходимося в не менш, або, не в більш кращій ситуації, ніж кримські татари. Імперія висить над нами. Імперія хоче зробити так, щоб ми були рабами її. І ми, українці, тут на материковій території, і кримські татари. Тільки у кримчан ця ситуація вже наступила. Там немає ніяких свобод, там немає ніякого приватного життя, там немає свободи слова, там немає нічого, за що людина могла би просто так потрапити в тюрму і зникнути взагалі, як це традиційно буває, коли мова заходить за ФСБ Росії і оці каральні органи імперії.